Прокопівської міської ради від партії «Довіра». Я зазнала тиску, і мене знищують як депутата, мене і ще двох моїх колег – Лісовського Олександра, Тилина Богдана. Йдучи на вибори, мене вже не вперше йдемо з цією політичною силою. Багато для чого, ну, для цього зробили, для перемоги. І на даний час я тут і зараз хочу сказати, що думку виборців безпосередньо на моєму окрузі ніхто не враховував. Є лист, який люди написали і до Кулініча Олега Івановича, і підписи, що вони не погоджуються з тим, що мене як депутата просто було знищено. На конференцію і на різні з'їзди, на які мене запрошували, листи повідомлення приходили вже після того, як відбувалися ці з'їзди. Належним чином мене не було повідомлено з виборцями. Я рахую, що в першу чергу оцінку моїй роботі повинні були дати люди як депутату. До думки моїх виборців ніхто так і не дослухався. Робилося так, як на даний час зробили. Правомірно, неправомірно мене знищили як депутата, то я зараз тут перед вами хочу добитися якоїсь правди, якоїсь донести свою думку до того, що ну, на рівні йде знищення депутатів на місцевому рівні головою і його командою. Ну, я думаю, глядачі зрозуміють, що тут присутні частина політичних сил, які входять до нашої групи. Ви бачите, що це і «Довіра», і «Сила і честь», і «Слуга народу», «За майбутнє», «Батьківщина». Роман Васильович Різник, будь ласка. Депутат міської Олоської міської ради Різник Роман Васильович від політичної партії «Європейська солідарність». Ну, мої колеги вже сказали перед цим, що нас об'єднало, те, що дійсно міський голова і секретар міської ради Стеценко Тетяна Васильівна, вони живуть в якомусь відділеному, відірваному від реалій світі, вони, в них своє бачення всього цього, що відбувається. Те, що в нас за ці 4 роки в міській раді відбулося, воно багато про що свідчить, коли люди не погоджуються, депутат не погоджується з точкою зору голови або секретаря, вони автоматично переходять в розряд негодяїв, яких можна обливати брудом, ставить клейма і тому подібне, так як зараз і відбувається. Неугодних, тобто тих, хто проти, їхні політики під різними можливими варіантами вибивають з депутатів, відбирають депутатський мандат, заводять натомість людей, які прямо безпосередньо пов'язані з міським бюджетом, тобто люди, вони не самостійні в прийнятті будь-яких рішень, так як вони знаходяться на прямому фінансуванні з бюджету міста. І тому міський голова і секретар мають безпосередні можливість впливати на прийняття будь-яких рішень, які їм потрібні. Так відбулося із нашою колегою Литвиненко Ніною Сергіївною, яку, як сказала партія, про те, що вона об'єдналася з групою Лопочини, вона кинула тінь на партію «Довіра». Як неодноразово говорить наш великий політознавець, міський голова Радько, він говорить про те, що це наша партія, ми самі розберемося. Але за цими словами стоять люди, яких депутати, яких вибирали люди, яким довіряють люди. Ну, партія вирішує по-своєму. Не вникаючи в те, що в нас ми всі користуємось і наші всі діяння підпадають під закон про місцеве самоврядування, про статус депутата місцевої ради, де чітко вказано підстави, які являються підставою вчинки, дії, які являються підставою для відзиву депутата за народною ініціативою, де партія «Довіра» не вказала жодної підстави, але, так скажучи, написала про те, що
депутат від їхньої партії не відвідувало засідання більше 50% з кількості проведених сесій. І сама міська рада надає на запит адвоката від Литвиненко про те, що вона була, перебувала на 80% сесій і приймала участь у комісіях більше 70%. Тобто придумані, сфальсифіковані дані призводять до того, що політична партія проводить свій спочатку з'їзд і виносить вердикт, не взираючи ні на які там законні, незаконні, законні підстави для її звільнення.